Переходимо до наступного питання про засмуховані інформації про результати діяльності головного управління ДФС у Волинській області. Прошу, Світлана Павлівна. Можливо, давайте такий формат, щоб багато не зачитувати, коротко показники, а потім запитання до вас, так буде цікавіше. Доброго дня, шановний Ігорю Петровичу, шановні депутати, присутні. На питання до роботи органів ДФС, які були озвучені на минулій сесії 8 лютого, ми надали інформацію листом від 7 березня, і кому цікаво, може подивитися. В доповнення до цього листа та відповідно до питання згідно порядку денного хочу проінформувати про наступне. Основним завданням органів Державної фіскальної служби, в першу чергу, є контроль за дотриманням податкового законодавства і на цій основі забезпечення дохідної частини бюджетів усіх рівнів. Хочу зазначити, що в 2017 році органами ДФС в області зібрано більше 5,6 мільярда гривень платежів, які адмініструються податковою. Це дало плюс 1,2 мільярда гривень порівняні з 2016 роком. А в порівняльних умовах без платників, які перейшли на облік з 1 січня 2018 року до обслуговування в Офіс великих платників податків, плюсом ми додали 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Позитивна тенденція продовжується і в першому кварталі 2018 року. Надходження вже на сьогодні склали 1 мільярд 600 тисяч. Це плюс 32% до факту минулого року, а в коштах це 382 мільйони. Динаміка надходжень податків до бюджетів значно перевищує показники росту економіки області та темпи інфляції. А тому, користуючись нагодою, хочу через вас подякувати тим платникам податків, які в переважній більшості успішно, сумлінно виконують свої зобов'язання перед бюджетом і сплачують податки. Чинниками, які вплинули на позитивний результат, є і законодавчі зміни, і економічні чинники, і підвищення податкової культури наших платників, а також здійснення органами ДФС контролю за сплатою податків. Тобто, за рахунок фіскальних заходів, хочу вам повідомити, що надійшло в 2017 році 139,2 мільйона гривень, що складає всього-навсього 2,5% від загальних надходжень. Від роботи роз'яснювальної та попереджувальної надійшло 291 мільйон гривень. Від індивідуального підходу, це повністю аналіз інформації з баз даних та надіслання листів, дзвінків до суб'єктів господарювання, ми отримали 85 мільйонів гривень. Від здійснення обстежень в складі робочих груп при райдержадміністраціях і міськвиконкомах ми отримали додатково 35 мільйонів гривень. При цьому хочу зазначити, що штатна чисельність працівників значно скоростилася з 2014 року до сьогоднішнього дня майже на 30% працівників і податкової міліції в тому числі більше 35%. Хочу відмітити, що значна частка додаткових надходжень отримана за рахунок активної спільної роботи із органами місцевого самоврядування та місцевої влади. Така робота продовжується не один рік в рамках робочих груп та комісій, які створені відповідно до наказів та розпоряджень обласної державної адміністрації та міських рад. На сьогодні за ініціативою податкової служби працює 10 таких робочих груп і є хороший позитивний результат. Разом з тим, в своїй роботі органи ДФС стикаються із наявністю ряду проблемних моментів, в тому числі і законодавчого характеру, які були предметом запитань, озвучених на минулій сесії. Зокрема, хочу відмітити такі проблеми щодо блокування податкових накладних. Дійсно, система працювала з 1 липня, і нашим суб'єктам господарювання, особливо виробникам, блокувалися податкові накладні. Але відповідно до нового порядку, який відмічений постановою Кабінету міністрів 117, зараз внесено зміни в цю систему, і на сьогодні хочу вам сказати, що за останній тиждень блокування податкових накладних в реальному секторі економіки зупинилося. По Волині заблоковано лише 5 суб'єктам господарювання і всього-навсього на 22 тисячі. З метою недопущення негативного впливу на реальний сектор економіки, фактично ми сьогодні розробили механізми критеріїв ризику, по яких система, яка є на рівні ДФС, відбирає платників податків, які ухиляються від оподаткування і які вже в момент випуску податкової накладної можуть робити негативну ситуацію для вигоду набувачів або реального сектору економіки. Наступне питання – здійснення контролю за ринком обігу підакцизних товарів та легалізація найманої праці.
Ми обмежені в діях нормами податкового кодексу. Без попереднього інформування суб'єкта господарювання можливі лише перевірки за наявності письмової інформації, в тому числі від органів місцевого самоврядування, з чітким визначенням факту порушення та зазначенням назви самого порушника. І якщо по окремих районах і містах ми періодично отримуємо відповідні листи, то протягом 2017 року та першого кварталу цього року відсутня така інформація від органів місцевого самоврядування 9 районів. Це Володимир-Волинський, Горохівський, Іваничівський, Ковальський, Локачинський, Луцький, Любомський, Рожищенський, Старовижівський та двох містах – місто Луцьк та Ковель. Прошу депутатів обласної ради повідомити територіальні органи громади зазначених районів і міст про такий стан, тому що на практиці факти порушень чинного законодавства в сфері обігу підакцизних товарів є на кожній території. Крім того, ми вже плануємо запустити мобільний додаток «Легальний акциз». Цим додатком вже користуються наші колеги з інших областей, де можна буде перевірити законність торгівлі алкоголем та сигаретами. В режимі онлайн можна буде повідомляти про факти продажу підакцизних товарів без марок акцизного податку, без дозвільних документів та видачі фіскальних чеків, а також реалізацію спиртного та цигарок неповнолітнім особам. Іншою проблемою є те, що під час проведення заходів встановлено непоодинокі факти незаконної торгівлі під акцизними товарами громадянами, які не зареєстровані суб'єктами господарської діяльності. При цьому повноваження ДФС взагалі звужується. Працівники податкової міліції не мають права зайти без дозволу власника в приміщення чи подивитися його автомобіль і провести огляд, а також вилучити незаконний та фальсифікований товар. Тому з метою налагодження взаємодії ми сьогодні маємо низку листів, які надіслані на керівника Нацполіції з метою сприяння нам в цій роботі і при виявленні фактів в районах, віддалених від міста Луцька, допомагати вилученню таких фальсифікованих тютюну та алкоголю і не допускати в районах продажу сурогату. Оскільки левова частка надходжень, усіх надходжень місцевого бюджету – це податок на доходи фізичних осіб, який становить 2/3 усіх бюджетів, тому цей контроль є пріоритетним у роботі фіскальної служби. За даною податкової звітності 4-го кварталу 2017 року, по наших даних, це по всіх суб'єктах господарювання 6 тисяч суб'єктів, які подають звітність 1ДФ, середня заробітна плата склала 5,9 наші тисячі гривень. Наші показники різняться з державною статистикою, тому що статистика бере дані великих платників і окремо по галузях. Ми ж беремо загалом у всіх. Тому я хочу зазначити, що фактично за 4-й квартал на сьогодні виявлено було по даних звітності 1700 суб'єктів господарювання, які виплачують заробітну плату менше мінімальної. Протягом 2017 року на комісіях заслухано таких суб'єктів господарювання 2,5 тисячі. Для того, щоб переконати їх підвищити заробітну плату вище мінімального і вище середнього по області. Однак на комісіях дійсно керівники обіцяють, але хотілося б, звичайно, щоб цей рівень досягав рівня реального прожитку на сьогоднішній час. Однак, фактично, ми бачимо по звітності є підвищення, але незначне і несуттєве. Більшість керівників повідомляє про те, що в них ставка мінімальний оклад, але працівники працюють на півставки або й на чверть ставки. Тому така ситуація. В області нараховується, ще хочу повідомити, 249 суб'єктів будівельної галузі. З них 60% працюють на повну потужність та нараховують середню заробітну плату 5,9 тисяч гривень. Однак є ряд платників, що виплачують заробітну плату меншого середнього рівня по області. На комісіях при органах місцевої влади заслухано вже в цьому році 24 суб'єкти господарювання будівельної галузі. 12 з них підвищили рівень, і ми вже додатково отримали 30 тисяч податку на доходи фізичних осіб. Хочу зазначити, що проведення перевірок будівельних майданчиків ми можемо здійснювати лише на звернення громадян або звернення місцевих органів самоврядування в частині саме порушень, які вони встановлюють під час здійснення своєї діяльності. Тому фактично на сьогодні таких заяв до нас прийшло всього-навсього 57. І 57 було проведено документальних перевірок. По результатах цих перевірок встановлено порушення, дійсно нараховано суб'єктам господарювання штрафні санкції в межах 500 тисяч гривень.
І інформація про виявлені порушення трудового законодавства передається до управління Держпраці у Волинській області, яка має право застосовувати фінансові санкції за нереєстрацію найманих працівників роботодавцями. В частині виплати нелегальної заробітної плати аналогічно було опитано працівників, які здійснюють діяльність на будівельному майданчику, але, мабуть, боючись того, що їх звільнять з роботи, вони всі повідомили, що получають заробітну плату 3200. Хоча один з працівників повідомив: так, я получаю більше, але скільки точно, я вам не можу сказати. Таким чином податкова тут безсила і не може дійсно вплинути на того роботодавця, який би дійсно показував легальну заробітну плату. Відносно питань, які виникають стосовно розмірів штрафів та до дрібних підприємств та крупних фірм. Хочу зазначити, що на сьогодні такого критерію, як дрібні підприємці, крупні фірми, не існує. Існує ризикоорієнтовний сегмент економіки, згідно якого ми здійснюємо заходи щодо недопущення ризиків в оподаткуванні. Тому всі перевірки планові формуються згідно ризикоорієнтовної системи. І на сьогодні всі планові перевірки, які забиті на 18 рік, є на сайті ДФС, і можна себе побачити, хто цікавий, і до моменту настання перевірки можна поправити ситуацію. Тобто і первинні документи довести до порядку, і бухгалтерський облік правильно вести згідно стандартів бухгалтерського обліку, а не під час перевірки звинувачувати інспекторів про предвзятість до підприємства, тому що абсолютно ніякої предвзятості працівниками ДФС до підприємств немає. Ми хочемо чітко так само бути впевнені, що після нас, якщо буде якась інша контрольно-перевірочна функція, не звинуватять, що ми не побачили щось і не описали в акті перевірки. Тому були деякі звернення суб'єктів господарювання про тиск. Я хочу вам повідомити, абсолютно жодного тиску не було. Просили в підприємства: надайте, будь ласка, завірені документи, надайте, будь ласка, всі регістри бухгалтерські. Коли бухгалтер не була впевнена в тому, що в неї все в порядку, вона не могла надати цих паперів, але вже на заперечення, коли прийшли до ДФС, на заперечення до акту перевірки, вони вже підготувалися, надали деякі документи, однак питання порушення законодавства на сьогодні вирішується як в апеляційному, так і в судовому порядку. Є позиція ДФС, яку ми повинні дотримувати, так як ми є по діагоналі структура, яка виконує інструкції і доручення як Кабінету міністрів, так і Міністерства фінансів. Хочу ще зазначити, що середня планова перевірка на сьогодні становить до нарахування в межах 398 тисяч. Тобто до відома вас, можливо, ви там знаєте своїх суб'єктів господарювання, що все-таки немає якогось тиску і немає якихось мільйонних донарахувань, якщо десь є якісь непорозуміння або судова практика. Ще одне питання щодо значного росту кількості приватних підприємців, які скасували свою державну реєстрацію. Хочу зазначити наступне. В переважній більшості припинення реєстрації здійснюється фізичними особами-підприємцями, які протягом кількох років не здійснювали жодних господарських операцій. Введення закону про обов'язок сплати єдиного внеску з мінімальної заробітної плати, тобто чи займається діяльністю, чи не займається, стало поштовхом для приведення у відповідність формального стану до фактичного. Крім того, дія мораторію про проведення перевірок фізичних осіб-підприємців дозволяла ухилятися від сплати податків, належних за 2015-2016 роки. В 2017 році дія цього мораторію припинена. І тому в період з кінця 2016 року на початок 2017 року рішення про припинення прийнято 11 тисяч фізичних осіб-підприємців. Але хочу зазначити, що в цей же час аналогічно суб'єкти господарювання, які реально здійснюють діяльність, зареєстрували свою підприємницьку діяльність в кількості 4,5 тисячі фізичних осіб. В питанні контролю за сплатою плати за землю та податку за оренду землі хочу відмітити, що мають місце непоодинокі ухилення від оформлення правовстановлюючих документів і затягування такої процедури при фактичному користуванні земельною ділянкою. На сьогоднішній день органами ДФС ведеться посилена робота з виявлення таких землекористувачів, та по виявлених фактах повідомляються органи місцевого самоврядування та органи виконавчої влади. Хочу відмітити, що починаючи з 90-х років в процесі приватизації, санації, банкрутства державних підприємств, суб'єктів господарювання, дуже багато підприємців і інших суб'єктів господарювання
покупляли нерухомість на землях банкрутів. І ця земля на сьогодні не ще є не приведена у відповідність до технічних норм. Тому є деякі моменти неоформлення земельних ділянок. Є рішення місцевих органів самоврядування про виділення таких ділянок, тому це буде одним з резервів ще наповнення бюджетів по земельному податку. Враховуючи вище викладене, хочу вас запевнити, що Державна фіскальна служба на сьогодні працює в посиленому режимі і саме на громаду, саме для захисту інтересів простих громадян. Ми хочемо зазначити, що саме в земельних питаннях є такий у нас паспорт громади. Раніше ми робили по сільських радах. От такий паспорт, де повністю є зазначено вся інформація про ту діяльність, яка здійснюється на території кожної громади. Якщо хочете, я можу вам дати подивитися, для того, щоб ви могли передати головам ОТГ, що це буде для них книжка, якою вони можуть давати відповіді на питання, де брати кошти. Дякую за увагу. Самопоміч. Світлана Павлівна, ми з вами коли зустрічалися у Володимирі, пам'ятаєте, розказували вам про проблему нелегального бізнесу, про свої проблеми, де ми вроді би платимо податки. Ну, хотів багато запитань вам ставити, але от дивлюся на це все. Ви кажете, так працюєте. Сьогодні скільки людей виїхало за кордон в пошуках праці? Чому така ситуація? Що це за співпраця? Сьогодні багато людей закривають свій бізнес. І я дивлюсь по собі, дивився ті документи, читав. Сьогодні підприємців оштрафовано в десятки разів більше, ніж ті люди, які торгують і роблять взагалі це незаконно. Тому я так бачу, що це робити вигідніше сьогодні. Може мені теж і багатьом пораджу закритися, здати ці документи, працювати нелегально, можливо знайти якусь там кришу, чи я не знаю, що треба шукати. Інакшого виходу я не бачу. І нічого кращого не сталося. Ви кажете, щоб зайти перевірити до того, хто торгує нелегально, чи робить щось нелегально, треба мати якусь заяву від людей, а прийти до підприємця, який сплачує податки, і коли є заборона на перевірку, ви знаходите спосіб, щоб це зробити? А щоб перейти перевірити людину, яка нелегально працює, спосіб якось тяжко знайти? Дайте, будь ласка, відповідь. Фактично, ми, державні службовці, керуємося нормами податкового кодексу. Коли зайти до громадянина в його обійстя, він зразу напише заяву в прокуратуру і порушить кримінальне провадження за неправомірні дії податківця. Податківець цього робити не має права, але може це робити працівник Національної поліції. Тобто він може зайти до такого нерадивого суб'єкта господарювання, передивитися його обійстя і вилучити ті предмети нелегальної продукції і продажу тої продукції або виготовлення. Ну, скажімо, таким чином, як ми на сьогодні відпрацьовуємо всі свої наявні ризики, я хочу зазначити, що немає тиску на малих підприємців. Дійсно, по суб'єктах господарювання підприємцях на сьогодні обмежилася кількість перевірок. В основному всі перевірки проводяться тільки на звернення і тільки у разі наявних ризиків. І піти до підприємця на перевірку, ну, я розумію, про що ми тут зараз говоримо, який запланований в плані графіку, ми зобов'язані, тому що його визначила ризикоорієнтовна система. Значить, є там недоліки, є там якісь моменти, які на сьогодні впливають на ризик цього суб'єкта. Тобто цей суб'єкт десь засвітився по всіх інформаційних базах з непорядної сторони. Тому ми виконуємо на сьогодні функцію, основну функцію контролю за суб'єктами господарювання, а не за громадянами. Ну, такий податковий кодекс, і так ми діємо згідно норм свого податкового кодексу. Які кроки зробила Волинська ДФС для того, щоб волиняни не виїжджали за кордон і малий бізнес не переносив свої виробництва в Польщу, наприклад? Друге питання. Перед вами був оприлюднений звіт ДФС України за 2017 рік. І згідно цього звіту, митні підрозділи ДФС виявили в 2017 році предметів митних правопорушень на 1,6 мільярда гривень. Внаслідок судових рішень саме по цим справам до бюджету було стягнуто 38,8 мільйона гривень, що складає всього-навсього 2,6%. Ну, ймовірно, на Волині схожий відсоток. І питання, якщо внаслідок дій
митних підрозділів, які затримують предмети, і які під час порушення митних правил, і ефектом їхньої діяльності є всього-навсього 2,6%. Тобто це попадає в державну кишеню, то заради чого і навіщо вони працюють? Можливо, вони на іншу кишеню працюють, коли затримують. Нащо тоді взагалі затримувати контрабанду чи те, що підозрюється під контрабанду? Фактично, я можу дати питання на перший блок, ну, що стосується саме діяльності органів ДФС, щоб не виїжджали підприємці за кордон. В першу чергу ми по максимуму стараємося надати консультативну допомогу. Ми маємо центр обслуговування платників податків, розказуємо, яким чином краще на яку систему оподаткування їм зареєструватися, яким чином сплачувати податки, яким чином звітуватися. По-друге, ми все-таки допомагаємо нашим суб'єктам господарювання в частині правильної оплати праці. Ми їм підказуємо, розказуємо, яку звітність подати, як правильно оформити найманого працівника. В частині саме, що стосується відшкодування ПДВ з бюджету, так як наша область є прикордонна і дуже багато йде і експортних операцій, і операцій за нульовою ставкою, ми по максимуму стараємося провести перевірки камерально, без виходу на підприємства, для того, щоб підтвердити цю суму бюджетного відшкодування. І на сьогодні маємо дуже хороші результати в частині відшкодування податку на додану вартість таким суб'єктам, як обігових коштів для подальшого розвитку його бізнесу. Ну, щодо другого блоку питань, пане Костянтин, я не можу вам надати відповіді, тому що Волинська митниця ДФС мені не підпорядковується, я контролюю податковий блок, і це питання більше до Кривіцького Віктора Браніславовича. Ну, у мене є одне тільки запитання, і воно в площині лежить, напевно, наших попередніх запитань. На сьогоднішній день дійсно законодавство настільки змінилося, що те, що називається, знаходиться в тіні від оподаткування, підрозділи податкової міліції повинні припинити, напевно, вже свою роботу поліції тепер. А служба фінансових розслідувань, коли це працює, ще не зрозуміло, на яких принципах теж не зрозуміло. І от ви підняли питання гостре. Скажіть, будь ласка, яким же чином тоді ви працюєте з податковою, ви просто з поліцією? Ви їх просто під час перевірок просто їм телефонуєте, щоб вони до вас прийшли? Чи ви їх, наприклад, завчасно пробуєте залучати для проведення якихось спеціальних рейдів чи перевірок, ну, скажімо там, продажу підакцизного товару на території ринку якогось? Чи, можливо, ще якісь форми ви шукаєте? От яким чином це відбувається зараз? От станом, скажімо, за минулий рік. Дякую. Ну, фактично, за минулий рік, скажімо, ми більшість старалися своїми силами викликати працівників нашої податкової міліції, коли такі факти по суб'єктах господарювання десь в далеких районах ми виявляли. Однак не завжди наші працівники могли приїхати, тому що і далеко, і час був пізній, бо це перевірки барів проходили в вечірній нічний час. Тому ми дзвонили на 102 і викликали наряд для того, щоб вони вжили заходів згідно свого кримінально-процесуального законодавства до таких нерадивих суб'єктів господарювання. Ну, скажу так, були факти дуже такі непорядні, скажімо, тому що коли ми викликали працівників Нацполіції, був факт один в Шацьку. Вони сказали, що тут немає ніяких дебоширів, ми нічого робити не будемо, а те, що там торгують нелегальним акцизом, це не наше питання. Але коли ми вже почали дзвонити до керівництва сюди в область, все-таки працівники на місці в Шацьку прийшли нам на допомогу, вилучили цю підакцизну продукцію. Ну, скажімо так, що ми завчасно не інформуємо, тому що це є фактична перевірка. Але по факту виявлення ми їх залучаємо і вони приймають участь вже в проведенні цієї перевірки. Дякую, Світлана Павлівна. Запитання закінчились. Прошу поставити на голосування проєкт рішення про взяття до відома звіту Савчук Світлани Павлівни. За 48 рішення прийнято.